Один з найвизначніших українських інтелектуалів – Роман Карагоцький. Письменник, література, кінознавець, есеїст, сценаріст-видавець залишив по собі неоціненний культурний спадок. Один з них тримаю в руках. До брами світла. Це портрети людей, без яких неможливо уявити сучасний український інтелектуальний і духовний простір. Ну, судіть самі. Юрій Шевельов, Сергій Параджанов, Іван Дзюба, Віктор Петров, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська, Опанас Заливаха. Це люди, які за життя стали легендою. Лише одна цитата з цієї книги – «Параджанов і Україна». Відразу застережуся, Сергія Йосиповича Параджанова неможливо увібхати в жодне визначення, жодні рамки, жодні поняттійні ряди. До нього не приточити із жодних порівнянь. Це постать мітологічна, і міт його креативний, бо ж йдеться про зірку. У нього був чудернацький критерій для будь-чого із двох пунктів – геніально, геній і даруйте лайно. Ну, скажімо, Довженко, Феліні, Тарковський – генії, 99% спілки кінематографістів – то не генії. Книга про великих українців Віктора Петрова, Юрія Шевельова, Юрія Луцького, Сергія Параджанова, Івана Дзюбу, Євгена Сверстюка, Опанаса Заливаху і Михайлину Коцюбинську. До брами світла. Роман Карагоцький. Моя книга.